Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. Народилася під час громадянської війни, пережила Другу світову та Голодомори. У Миколаєві привітали історичним ювілеєм жительку міста Фіру Шамес. Причепурена, у святковому вбранні та трохи схвильована, Фіра Йосипівна сьогодні зустрічає гостей. У кімнаті квіти, на столі святковий торт. Жінка народилася 100 років тому у місті Первомайську. Говорити їй вже трохи важко. Але розповідає, більшу частину свого життя пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Я тут більше 18 років. У 1940 році вийшла заміж, та за рік 22-річній Фірі довелося проводити чоловіка на фронт. Почалася Друга світова війна. Період війни вона працювала в місті Електросталі під Москвою, в госпіталі, потім госпіталь розбомбили. Семен – молодший син ювілярши, вже і сам пенсіонер. Старший син жінки, як і чоловік, вже пішли з життя. Живе вона зараз з онуком. Постійно провідують жінку і працівники соціальних служб. От і сьогодні разом з представниками облдержадміністрації приїхали привітати Фіру Йосипівну з ювілеєм. Ми ведемо такий учет і, звісно, поздравляємо таких людей. Це наша гордість. Фіра Йосипівна, вона ветеран війни, ветеран труда. І нам сьогодні дуже було приємно приїхати і її поздравити з таким замечательним ювілеєм. Фіра Йосипівна стала 8-м жителем Миколаєва, який досяг 100-річного віку. Найстаршому містянину – 106 років. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На сцені Миколаївського обласного палацу культури оголосили переможців щорічної програми «Городянин року». Церемонія нагородження кращих містян відбулась вже у 21-е. Переможців визначали кількома видами голосування. Команда експертів висловлювала свою думку онлайн, приносила свої пропозиції до бібліотеки імені Кропивницького та в редакцію газети «Вечірній Миколаїв». В цьому році на питання відповіли трохи більше 400 експертів. Сложно ли им было? Слава Богу, да. Почему слава Богу? Потому что это замечательно, когда можно выбирать среди огромного количества достойных людей. Если в этом сложность, то это хорошая сложность. Цього року програмою було передбачено 5 спеціальних номінацій. Першим нагороджували переможця, який отримав звання «Захисник України». Захисника Донецького аеропорту Дмитра Боїштяна зал зустрічав стоячи. Мені випала честь служити отцом, підполковником Боїштяном Валерієм Георгійовичем. Великий людина, пройшов кілька воїн, починаючи з охорони. Сьогодні мені випала честь його сину вручити награду. Давайте. Свою перемогу Дмитро вважає колективною, адже без побратимів та сім'ї цієї нагороди у нього б не було. Я прежде всього хотів би сказати спасибо большое ребятам, які знаходяться в цьому залі, які не підвели, які благодаря їм і благодаря їх роботі. Я можу виконувати нормально свою роботу. Хочу поблагодарити большое спасибо, сказати своїй супругі, які захищають сімейний тил. Ще одна спеціальна номінація визначила, хто ж любить своє місто найбільше. Експерти підтримали голову єврейської громади Михайла Гольденберга. Я думаю, вообще, что эта номинация «Горожанин само по себе» и «Как влюбленный в свой город», эти номинации, я думаю, касаются любого жителя Николаева, любого горожанина, который живет в городе, который по номинации, как это, паспорт, прописка, горожанином и так является, но любят, город любим мы все, правда, любим по-разному немножечко. Спеціальним номінантом став фристайліст Олександр Абраменко. Він отримав звання «Слава міста». Як зазначають експерти, спортивних номінацій цього разу більше. За досягнення на світових турнірах нагороджували 3 осіб. Серед них Олена Буряк, чемпіонка Європи з веслування. На сьогодні спортсменка активно готується до Олімпіади 2020, що відбудеться у Токіо. Давно вже я не участвувала в таких номінаціях, але дуже приємно, що мене вибрали. Горожанином года, это приятно. Некое признание, такая даже минутка самолюбования, наверное. Ну, конечно, приятно. Конечно, очень хорошо, что люди знают спортсменов, люди знают, ну, вообще, в принципе, лучших горожан города. Цього разу було вручено 10 почесних відзнак «Городянин року». Звання «Людина року» отримав директор підприємства «Агрофьюжн» Сергій Сипко. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.